Такий публічний заклик керівника Національного банку України дав надії багатьом вкладникам, і вони залишили свої заощадження в банку, втім такі заяви виявились обманом. Слід зазначити, що ПАТ «ВІБ-банк» є одним з найбільших в Україні за депозитним фізичним і юридичних осіб, тому його ліквідація призведе до ефекту доміно в банківській системі. Вже сьогодні спостерігається масовий відтік депозитів з працюючих банків, що неминуче призведе до нового витоку фінансової кризи в країні і подальшої девальвації гривні. Важливим є і те, що інформація, яка поширена з головою Національного банку України Гонтаревою, про те, що фондом гарантування вкладів фізичних осіб покривається виплата майже 99% вкладникам, не відповідає дійсності. Таке поширення інформації слід розцінювати як наслідок її особистої зацікавленості щодо платежеспроможності або неплатежеспроможності банку. У вересні поточного року ВІБ-банк Національним банком України було введено куратора, але від нас продовжували приховувати інформацію про стан стійкої фінансової неплатежеспроможності банку. Складається враження, що акціонер банку привласнив наші кошти, а керівництво Національного банку України вже, знаючи, чи не чинило перешкод таким діям власникам. Постає питання, чому? Важливим є й те, що за даними фонду гарантування вкладів, розмір вкладів, які перевищують суму гарантованих фондів 200+, становить майже 50% депозитного портфелю банку. Ліквідуючи даний банк, ви не врятуєте фінансової ситуації в Україні, а навпаки, таким рішенням посіяти хвилю недовіри українців до банківського сектору, яке вже зараз спостерігається і в інших великих банках країни. Серйозний відтік депозитів вже відбувається у Дельта-банку, Альфа-банку, адміністрації яких намагаються зменшити розміри лімітів супереч розпорядженням Національного банку України, тобто штучно намагаються припинити такий відтік. Для вирішення цієї ситуації, порятунку банківської системи країни, для недопущення фінансового майдану необхідна ваша політична воля. Зрозумійте, що ніякі заклики перших осіб держави країни ні реклама вже не змусить громадян залишити свої вклади. Вам просто вже не повірять. Зробіть серйозний крок. Невідкладно прийміть ряд антикризових законів, про які ви обіцяли. Тільки державні гарантії та високий рівень професіоналізму в підготовці плану порятунки банківського сектору зможуть повернути довіру українців. Тут зібрались відчайдушні вкладники. Нам ніхто не платив за проведення цієї акції. Ми самоорганізувалися. Наші вклади – це зароблені гроші. Багато з нас хто розраховував на поліпшення житлових умов. Багато перемістилися з зони проведення антитерористичної операції. Тому бездіяльність влади породжує суспільську агресію. А у діях навіть деяких лунають заклики до застосування радикальних заходів.